Усім привіт, Полтавщина. На вулиці лютує січень 2025 року. Вітряно, прохолодно. Якраз час для обрізки садів. Тим, хто дуже любить цю справу, така погода в кайф. Тому я в садку і в цьому відео покажу вам основи, від яких я відштовхуюсь, коли обрізаю сливу. Просили показати про сливу, про плодові утворення, про обрізку сливи, тому гайда, запрошую. Можете підписатись на канал, буду вам дуже вдячний за це, за підтримку нас, за коментарі, за ваш досвід, за підтримку і допомогу тим, хто захищає наші землі, наші сади, за донати. Куди це можна зробити, внизу під цим відео можна подивитися, там є посилання. Це підрозділ моїх знайомих. Вони класно ворога перетворюють на доброго в наших садах. Буду за це вдячний. Погнали до сливи. Це слива. Сорт Президент. Висота її десь метрів 3, певно. Після посадки це буде 4-й, мабуть, рік. Посаджена 1-річною чи 2-річною. І від чого я відштовхуюсь, коли починаю обрізати дерева. Не тільки сливу, а зараз просто на прикладі сливи покажу в тому числі і по кісточковим. От коли підходжу до дерева, я дивлюся спочатку на нього. Перше, дивлюся, який в нього скелет. Тут скелет я формував з центральним провідником. Далі дивлюся, сильно росла чи слабо росла. Сильно росла, бо прирости дає, дивіться які. Це метр приросту є. Це треба враховувати. Далі дивлюся на те, де ж вона плодоносить. На якій деревині дерево закладає плодову. І якщо ось подивитися на цю гілку, дуже класно тут показано, на ній слива нам сама говорить, як це вона робить. Ось вона йде, пішло, тут був зріз, пішла 1-річна деревина. Ось один прут, другий прут. А далі оце 2-річна деревина, яка була зрізана. І отут був зріз, оце 3-річна деревина. І якщо подивитися на цю картинку, то видно, що від стовбура, від центрального провідника на 3-річній деревині є плодова брунька, прям такі квіти. Бачите, вона вже квітне майже. Бруньки в квіточки такі об'єднані. На 2-річній деревині такі квіточки ще кращі, ще більші. На 1-річній деревині таких бруньок немає. Що це значить? Це значить, що слива ця закладає класно плодові утворення на 2-3-річній деревині. Подивимося, як вона буде робити на 4-річній, коли оце відквітне від плодоносу і перетвориться в 4-річну деревину. Скоріш за все, продуктивність цієї гілочки буде зменшуватися. Тоді життєвий цикл цієї гілки зводиться до того, що вона має мати в собі плодові утворення і продовження. Якщо оця 2-річна деревина зараз класно завантажена, наступного року вона стане 3-річною, продуктивність її зменшиться, то на оцій або на цій відростках буде отака продуктивність. І таким чином плодоношення буде відносити на периферію. Скоріш за все, цю гілочку через пару років прийдеться зрізати на пеньок на відновлення, щоб вона викинула 1-річну деревину. Скоріш за все, це буде сильний такий пагін. Він може бути схожий, як кажуть, вовчки. От на вовчок треба дивитися, вовчок вовчку рознь. Він може бути дійсно завалений
ростовими бруньками, а може бути такий вовчок, який при надрізі, так як отут я зробив колись, отак завантажиться весь на другий рік плодовими утвореннями. Тому до вовчків треба підходити з відчуттям, з любов'ю, скажімо так. От вам і вся основна така природа плодоношення дерева, зокрема цієї сливи. Тепер виходить так, якщо в нас є центральний провідник, ми отам виберемо висоту, його довжину, висоту, яка нам буде необхідна. Скоріше за все, отам зріжу на якусь бічну гілку. Мені дуже висока слива, тут точно не треба. Перше. Далі. По всій його висоті буде відбуватися навантаження і циклічне оновлення плодоносної деревини, яка буде якась однорічна, якась дворічна і далі однорічна. Дворічна вже буде плодоносити. Якась трирічна, дворічна, однорічна. Трирічна гірше завантажена, дворічна класно завантажена плодоносними і однорічна, можливо, на наступний рік ще буде плодоносити. Коли вона перейде в 4-річну, скоріш за все, таку гілку я зріжу на пеньок для того, щоб вона стала однорічною. І тоді в такому дереві йде циклічне оновлення плодоносної деревини разом з наростанням нових гілок на майбутнє плодоношення. Виходить там 4-річний чи 5-річний цикл для оновлення, повного оновлення гілок цього дерева. І там 25% це умовно там однорічні, які прирізаються в верхівках для того, щоб дворічні завантажилися плодовими утвореннями. Вони не плодоносять, а 75% умовно плодоносної, яка завантажена. Тому ось таку гілку. Оцю. Це я залишаю. Тут класна довжина, завантажена. Якщо буде перевантажена, я краще зірву зелені сливи, залишу, щоб вона не пошкодила, не відламала там і так далі. Поки що залишаю все як є, не зрізаю плодові утворення. А з оцих двох я зроблю таким чином. Оцю зріжу на пеньок, щоб вона далі викинула однорічно. Отут, може, ще будуть плодові утворення. А оцю приріжу, невеличкий зріз зроблю на плодоношення. Мені не потрібно цю гілку відпускати кудись ген-ген. Тим більше вона навантажиться, відігнеться. Це буде широке дерево. Не треба мені цього. Тому цю гілку я обріжу так. І так по кожній гілці, по кожній ділянці дерева ви маєте пройти і визначити, що ви залишаєте на плодоношення, що продовжуєте на плодоношення, а що прирізаєте на відновлення на пеньок. Оце вам, в принципі, вся філософія обрізки кісточкових, будь то центральний провідник, чи будь то чаша, це сливи, абрикоси. Давайте ще один приклад візьмемо. Ось іде гілка. Тут завантажена прям гарно плодоносною деревиною і навіть плодоносний прутик. Ось. Далі пішло основна вісь сюди, пішло сюди далі від галудження її. І було прирізане, завантажене плодовими. І далі пішов однорічний пагін, класний. Я його приріжу на плодоношення. От хай вона, ця частина, завантажується наступний рік і трудиться собі. Ця частина трудиться і пішла собі ось одна відгалудження сюди і продовження сюди. Відгалудження в нас пішло більше, тому я залишу його на плодоношення, трохи надріжу, хай воно собі завантажується отут. А це, що менше, я його приріжу на пеньок на відновлення. Хай собі отут ще викидає однорічні пагони. І таким чином у нас в цій гілці є плодоносна деревина. Пішла. Є однорічні пагони, які закладуть на наступний рік плодоносну деревину. І є пеньок на її відновлення нової плодоносної деревини. Ось вам обрізана гілка сливи. Щось плодоносить, щось на пеньок на відновлення зрізане, щось однорічне залишене на загрузку на наступний рік.
Дякую вам. Хай ваші сливи радують вас разом з абрикосами і персиками, і іншими кісточковими. Можете використовувати цей принцип. Я думаю, що він піде на користь деревам, їхній продуктивності, оновленню. У вас радості може додатися ще більше. Дякую за те, що поділитеся цією ідеєю і цим підходом з нормальними людьми. Нормальні люди мають бути щасливі. Дякую за підтримку, дякую за донати військовим. Всім багато любові, до зустрічі.